співпрацюють з державою-окупантом, сприяють ворожим військам. Причини та мотиви різні. Поняття одне – колаборанти. Здають військові позиції окупантам нашим. Це військовий час, розумієте? Тому люди мають це розуміти. Люди мають захищати свою країну, в якій вони живуть. Вони мають це припинити просто-напросто, бо це військова загроза, тому ми маємо з цим боротися всі разом. Я вважаю, що таким людям не місце в нашій країні. Всі ми маємо працювати зараз на спільну перемогу і бути уважними. Насправді, лише недавно я дізнався, хто такі колаборанти. Я проти таких людей. Всі люди наших міст, сіл мають бути патріотами і допомагати місцевим органам влади, поліції, також воїнам ЗСУ і виявляти цих колаборантів і підтримувати нашу армію. В ноту важливої тенденції парламент України прийняв закон про посилення відповідальності за колабораціонізм. Хто такі колаборанти, більшість українців до цього часу навіть не замислювалися. Колабораціоністи – це особи, які цілеспрямовано співпрацюють з окупаційною військовою або ж цивільною владою на шкоду власній країні. Чи можуть вони бути серед нас? Певно, що так. Адже з початку війни на Закарпатті зареєстровано понад 30 кримінальних проваджень щодо колабораціонізму. 34 кримінальних провадження щодо колабораціонізму зареєстрували на Закарпатті з початку повномасштабної війни. Станом на сьогодні до суду скерували 6 обвинувальних актів. З 24 лютого цього року на Закарпатті до суду вже було скеровано 6 обвинувальних актів щодо осіб, дії яких містили ознаки колабораційної діяльності і були кваліфіковані за статтею 111 прим. Кримінального кодексу України. Було встановлено факти, коли ці обвинувачені публічно заперечували здійснення збройної агресії Росії проти України, або ж підтримували дії ворога, чи здійснювали певну інформаційну діяльність у співпраці з державою-агресором. У статті 111 прим. Кримінального кодексу України чітко визначено, що це за явище і як його потрібно карати. З березня місяця поточного року до Кримінального кодексу України були внесені зміни в частині доповнення нової статтею, нової відповідальності за колабораційну діяльність. Дана стаття передбачає ряд можливих складів кримінального правопорушення, які можуть проявляти у різних формах. У тому числі, наприклад, заперечення, публічне заперечення агресії проти України, територіальної цілісності України, ведення війни проти України. За дану діяльність передбачено кримінальну відповідальність у праві обмеження особи, можливості зайняти певні посади або зайнятися певною діяльністю. Також передбачено кримінальну відповідальність за участь або допомогу державі-агресору матеріальними засобами, тобто передачу їм у розпорядженні будь-яких технічних засобів, транспортних засобів або будівель. Крім цього, законодавець визначив форму участі в новоутворених окупаційних органах, наприклад, адміністрації, міських чи сільських радах. Також окремим пунктом законодавець виділив освітню діяльність, тобто сприяння державі-агресору участі в проведенні власного освітнього процесу на території України, це виділено окремим пунктом. Фігуранти кримінальних проваджень, які розглядають правоохоронці Закарпаття, у переважній більшості є мешканцями нашої області. Проте серед них є уродженці інших держав, зокрема Росії. Усі вони мають український паспорт та тривалий термін проживають в Україні, розповідає речниця Закарпатської обласної прокуратури. Маємо перший вирок за колабораціонізм в області. Його держав мешканець Берегова. У суді прокурор Берегівської окружної прокуратури довів вину чоловіка і надав підтвердження того, що закарпатець через соцмережу, яка, до речі, заборонена в Україні, поширював дописи, які спрямовані на здійснення збройної агресії і публічно закликав до підтримки рішення або дій військовослужбовців Російської Федерації. У судовому засіданні чоловік свою вину визнав, інкриміновано йому кримінальний проступок, тобто частину першу статті 111 прим. Кримінального кодексу. Покарання, яке йому призначили, це позбавлення права обіймати певні посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування або ж надання публічних послуг на строк 10 років. Ужгородська окружна прокуратура також скерувала до суду провадження щодо колабораційної діяльності.
Також в поточному місяці до суду було скеровано провадження стосовно мешканця Ужгородського району. Його скерувала Ужгородська окружна прокуратура. І встановлено у ході дізнання, що цей чоловік відкрито демонстрував заклики на підтримку дій військових держави-агресора, а також поширював контент із зображенням символіки, яку використовують військовослужбовці РФ. Розгляд провадження подальше здійснюватиме Ужгородський міськрайонний суд. Деяких громадян підозрюють у вчиненні кримінальних правопорушень за кількома статтями Кримінального кодексу України. Маємо випадки колабораціонізму, зафіксовані і в Воловці. Там обвинуваченого правоохоронці викрили не тільки на таких діях, а й на незаконному придбанні і зберіганні патронів, а також бойової гвинтівки. До того ж, встановили, що у травні цього року чоловік, перебуваючи в публічному місці, закликав громадян до підтримки рішень і дій Російської Федерації. Наразі провадження також перебуває на розгляді суду у Воловці, і публічне обвинувачення там підтримують прокурори Оловецького відділу Мукачівської окружної прокуратури. Варто також зауважити, що ті факти колабораціонізму, які фіксуємо безпосередньо в області, всі вони кваліфікуються чи то за частиною першої, чи за частиною другої статті 111 прим. Є кримінальними проступками, тобто такими діями, за які не передбачене покарання у виді позбавлення волі. Речениця обласної прокуратури розповіла, що колабораційну діяльність на Закарпатті кваліфікують або як кримінальний проступок, або як злочин за однією з частин статті 111 прим. Кримінального кодексу України. Законодавство максимальне покарання за дану діяльність передбачено, можливе, навіть до довічного ув'язнення, якщо такими діями, колаборантськими діями, завдано тяжкі наслідки для держави або для будь-яких громадян України. Також цікавим фактом є, що за даною статтею можуть нести відповідальність тільки громадяни України, тобто іноземці, в тому числі громадяни Російської Федерації, будуть нести відповідальність за іншою статтею. Сьогодні всі українці об'єднані любов'ю до своєї батьківщини, а зрадники та колаборанти обов'язково понесуть відповідальність за вчинені злочини, запевняють правоохоронці.